слова. Ви говорили про жінок-відмінниць. Хочете інсайд розповім? Да, я хочу инсайдов. Давайте начнем. У нас время инсайдов. Давай, Катя. У нас ніколи не було судових справ з приводу обіцянок. А от зараз буквально вчора я отримала листа від депутатки жінки, яка хоче до нас позиватися через те, що вона, пройшовши за списком політичної партії, не вважає, що програмні обіцянки цієї партії належать до її особистих обіцянок. Тобто, коли ми писали, що вона не виконала ці обіцянки партії, тобто вона не голосувала як її однопартійці, вона каже, що ми маємо це спростовувати, інакше вона до нас позиватиме. А она вышла из фракции? Ні. І ми навіть направили листа до Народного фронту, я вже тут розповім, що це Народний фронт, ми навіть направили листа запитати, чи ви взагалі знаєте, що людина не поділяє ваших поглядів, чи як. Вона нам написала, що я не підписувала ніяких статутних документів, і взагалі ці обіцянки не є моїми особистими. Ну, така позиція дуже своєрідна. Народний фронт. Народный фронт. Странно, у них вроде там как-то дисциплина более-менее, нет? Так, і вони реально, я ж кажу, у нас на першому місці. Ну да, лідери правди, так. просто 48-40. Так, і у неї непогана картина, причому вона так само нормально виконує обіцянки більш-менш порівняно з іншими. Але от вона не вважає, що обіцянки партії можна вважати її обіцянками. Ну, але у нас на цьому, в принципі, побудована наша політика. Ми вважаємо, що якщо люди тобі довірили, вибачте, там, свій голос і своє представництво у парламенті, то ти мусиш відповідати за те, з якою програмою ти йшов. Называется такая поговорка, по крайней мере в русском языке, назывался грустем, полезай в кузов. Да, полезла в кузов, значит и грусть. Правильно, исходя с обратной стороны? Записалась в БПП или в БЮТ, или в Народный фронт куда-то. Або публічно кажи, що я ні, я Як виходжу. Народний фронт ставиться, що вона відмовляється від А вы спрашивали? Программы. Тоже... Ми спитали, вона не схотіла відповідати на це запитання. Это скромность, я думаю. може